Останню добу ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишалася напруженою. Російські найманці тричі обстріляли позиції наших військ. Один раз із застосуванням озброєння, забороненим Мінським домовленостями. Проте ситуація на лінії зіткнення залишається контрольованою. Цієї доби станом на 12-ту годину ворог тричі відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил. Поблизу селища Водяне, Новомихайлівка та Гнутове ворог вів вогонь з великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. Відповідь захисників України була адекватною. Внаслідок бойових дій поблизу селища Водяне легке поранення отримав один військовослужбовець об'єднаних сил.